Так, всім привіт. Сьогоднішнє відео я би хотів посвятити такій винтовці, як СПА Артеміс 1600W. Ось вона ця красотка. Це, скажімо так, любімка в моїй колекції, не дивлячись на всі її мінуси, а мінуси тут, як на мене, доволі таки жорсткі. Таке от весло. Важить це весло. Важить це весло 4 кілограма. Це, ну, з одної сторони хорошо, з другої сторони погано для стрільби з рук. Що я можу сказати? Дану винтовку я заказував десь в районі півтора роки назад. Віддав я за неї з доставкою 4 тисячі. Це на ринку України. Мощність, ну як мощність? Скорість польоту пульки производителем заявлена 480 метрів за секунду. Ну, це скоріше за все, такі скорості видає пулька сама легка, там 0,28 грама. Такою пулькою, з такою мощністю цієї винтовки, ну, я б не советував стріляти, тому що, ну, буквально за пару сотень вистрілів цю винтовку вб'єте напроч. Що я можу про неї сказати? Винтовка, якщо в нормальних магазинах купляти, йде зразу з таким типа глушителем, самим модератором. Він так от відкручується. На різьбі він повністю відкручувати не буду, щоб часу не теряти. Коротше, скажу так. Він не так як глушитель, але так як удлинитель ствола і, скажімо так, більш кураж і естетична складова, да. Якщо ви стріляєте з глушителем, скажімо так, пульок 200, потім цей глушитель знімете, в кого музичний слух, почуйте, що на чуть-чуть дійсно воно тихіше. Більшої різниці, ну, вистрілі немає. Комплектується вона от такою от мушкою. Кстати, в комплекті повинні йти до неї, якщо на нормальний нефобульний магазин, в комплекті повинні йти 4 різних мушки. Іде целік. Він регулюється як по висоті, так і по горизонталі, по вертикалі, по горизонталі. Тут в нього також є тут такий маленький болтик, він викручується, і оці прорізі, вони регулюються на будь-який вкус. Винтовка має дерев'яне ложе і автоматичний предохранитель. Також має кріплення під прицели. В кріплення сюди ще входить планка Пікатіні, ну, або Вівер, як там хто каже. Вона десь в мене була, я її не знайшов, вона десь вже потерялася, але не столь важно. І так, винтовка мені дуже сильно подобається, це просто, скажу, любимець самого домашнього арсеналу. Стріляю я пульками 1 грам і 0,75 грама, це для неї, ну, ідеально. Далі про пульках, я там, якими я використовую, думаю, теж випустю обзор, якщо буде вам цікаво. Що я можу сказати ще по цій винтовочці? Дітям нежелательно з неї стріляти. Во-первых, дуже жорсткий взвод. Мощність, я дивився про неї, як вона стріляє, мощність в районі 40 джоулі, ну, я реально двома руками і доволі таки з хорошими усіллями згинаю ствол. Тобто діти з неї не постріляють. Тяжола, з рук теж тяжко стріляти. Точність в неї є. Я з 32 шагів, приблизно 30 метрів, десь таку прикидаю, приблизительно, попадав легенько, без проблем, в балончик з-під пени для бриття, лежачий на боку, в дно цього балончика, з відкритого прицелу, без проблем. Що ще можу таке сказати? З плюсів, то, що я вважаю з плюсів, ну, також і, в принципі, з деяких сторон з мінус, то, що дерев'яне ложе. З плюсів, то, що воно приємне на ощупь, воно, ну, якось, ну, по-багатому так виглядає, ну, більш благородно, ніж пластик. І з чого це є мінус? То, що в дереві, ну, багато часто йдуть сколи, і за ним треба дивитися. В цьому моєму образцові винтовки вже пішов скол, я це ложе своє клею. Да, воно вже заклеєно в одному місці, слава Богу, цей скол пішов, ну, скажімо так, в такому місці, де особо нагрузки ніякої на нього немає. Тобто я його заклеїв термоклеєм, вроді поки тримається. Далі, сама така винтовка, вона зроблена повністю із
метала, то есть все метал, окрім на минуточку самого глушителя, ну то фігня, і самого главного це спусковий крючок. Це от заводський спусковий крючок. Він в мене був поламався. Спочатку відламалося вушко предохранителя. Ну, думаю, ладно, там автоматичний предохранитель. Його, звісно, так як це вушко відламалося, не стало. Думаю, я ним взагалі не пользувався цим предохранителем, я не сильно розстроївся. Потім спустя ще кілька сотень вистрілів, поламалося вушко і він взагалі відпав. До цієї винтовки запчастей нема от слова зовсім. Оцей от крючок я шукав, ну, щоб не збрехати, місяця два точно. По різних оружейках, по цих оружейках в городі є, і по других городах, по моїй можливості, їздив, ходив, питався, немає. Знайшов я одного токара, який согласився виточити цей от крючок. Виточив мені крючок, все, в мене є радость, виточив я його з металу, що він вже не повинен ламатися. Цей же силумін, фігня повна. Ну да ладно, йдемо далі. На крючкові є тут два от болта. Тут я вам вряд ли чи покажу, чи буде видно. Ось тут то можете бачити, є такі два болтика під шестигранничок. Це регулювання сили спуска. Як ним користуватися? Нижній оцей от, я не поняв, на що він, а от верхній, він регулює силу спуска. Тобто верхнім вкручуєте менша сила, викручуєте більша сила. Нижній, ну чесно, я його викручував, я різниці ніякої не бачив, що він дає. Ну да ладно, йдемо далі. Так як я сказав, немає до нього, до цієї винтовки, немає запчастин, тому бережіть її. Крім запчастин, тут взагалі нічого немає. В інтернеті продається там, я надибував тільки до неї, це манжети, газові пружини і перепуск ствола. Скажу так, до цього всього я, ну, манжету, газову пружину я не купляв. Газову пружину, думаю, не буде проблема знайти десь в інтернеті, підібрати, чи в інтернеті, чи в якихось, ну, спеціалізованих магазинах, що спеціалізуються на пневматиці. Купляв я до неї перепуск ствола, це резиночка на стволові, там вона в мене розлізлася, коротше, стандартно. Знайшов поліуретанову через інтернет, купив її. Прийшла вовремя, все поставив, починаю провіряти і думаю, дай подую в ствол, провіру, чи ну, пускає, чи не пускає. Подув в ствол, і там було таке відчуття, будто, ну, ствол тупо зломаний, і я просто в ствол дую. Компресії нема ніякої. Ну, думаю, намахали. Думаю, якийсь фуфлежний попався магазин. Беру цю резиночку, цей перепуск, іду в свою місну оружейку. Кажу, так і так, треба до Артеміса такого-то перепуск. Дають вони мені перепуск. Прийшов я, звісно, з ружьом. Кажу, давайте я, якщо ви, ну, не проти, поставлю, чи можна перевірити, чи буде, ну, компресія. Якщо буде, я його беру, бо кажу, ось заказав, і воно не підходить. Да, давай, розрішили, поставив, точно така ж сама ситуація, як з тим перепуском, що я заказав через інтернет. Хоча заявлено, що це для Артеміса 1600-го. Я, звісно, вихід знайшов, я купив дві шайбочки, підставив під низ шайбочки, все зашибісь. Но, ну, фішка в тому, що на що ті шайбочки треба підставляти, якщо воно ізначально потрібно поставити і маєш. Тобто, якщо така ситуація з перепуском, страшно представити, що буде з манжетою. Ну, не дивлячись навіть на це, винтовка мене дуже радує. Я її трошки підшаманив, заміняв стандартний спусковий крючок силуміновий на стальний. Тобто, такий же самий блискучий, але стальний. Ще є момент в цієї винтовки. Надоєдливий автоматичний предохранитель. Не знаю кому як, мені він лично, ну, дуже бісить, коли він автоматичний. Я її розібрав і взяв пилочку для метала, чуть-чуть підпиляв оцю, от там така йде пластинка загнута, в яку впирається оцей от речах взвода і ставить його автоматом на предохранитель. Я її спиляв і тепер предохранитель в мене ручний, як полагається. Тобто треба, я собі поставив, треба зняв. Наступний недолік, що в неї є такий, дуже сильно відкручуються ось ці от болтики.
на ложі. Постоянно вони відкручуються. Це реально бісить. Це вистрілів 15-20 зробили, і ви їх маєте підкрутювати. Стандартні гроверки дуже виїдають дерево. За цим треба дивитися. Що я зробив? Я підібрав шайбочку. Положив шайбочку, наверх шайбочки положив гроверок і цим стандартним болтиком його закрутив, щоб воно не вигризало дерево і тому подобне. Закрутив, вистрілив 50, так легенько можна з неї стрельнути. І десь примерно на пів оборотика воно попускається, не так як раніше було, що вистріл 10-15 зробив і вони чуть не випадають. От. Після таких доработок мені, в принципі, скажімо так, таких жорстких косяків не видно в цій винтовці. Хоча вже після цих доработок настріляв, ну, вистрілів 300 точно. Ну, не дивлячись на ці всі косяки, винтовка мені дуже зайшла. Тобто, що хтось мені сказав, що давай продай цю винтовку, купи якогось Хацана, чесно, я б її не поміняв. Вона мені як внешня, так і по характеристикам нравиться, навіть не дивлячись на те, що немає до неї запчастей. Ну, опять-таки, модель нова, може запчасті в скором будущем появляться. Но я думаю, якщо вона є на ринку, то можна вже і ну, десь знайти якісь запчасті. Єдине, що мене саме більше волнує в цій винтовці, я не знаю, чи є нормальні манжети до неї. Бо якщо манжета стандартна, не дай Бог, зноситься, там прогорить, чи що з нею буде, як буде її сложно знайти, чи взагалі її можна буде знайти. Тобто, от така от ситуація по даній винтовці. Так що, всім дякую за перегляд даного відео. Кому воно понравилось, лайк. Кому не понравилось, теж лайк. Підписуйтесь на канал. Далі відео хочу зробити трошки, щоб частіше виходили по можливості. Тому, думаю, буде цікаво на каналі. Підписуємося. І всім до побачення.